Третій сезон у відкритому акціонерному товаристві «Рассвіт» ім'я Кирила Орловського Кіровського району вирощують кавуни. Апошніми майськими днями на полі у Рассвітовському саді йде посадка кавунов. Год від году урожай солодких ягод у господарці повялічується. І сьоліта агрономи вирішили поспробувати новий гатунок кавунов. Наш репортаж з Кіровського «Рассвіта». Кавуни у Рассвіті традиційно розміщають у саді. Поле на ускрайку яблуневих шерегов, підрихтоване під посадку кавуну, і вона у них забаві почалася. Арбузом ми садимо 5 гектар. У нас виходить, буде в цьому році два сорти, два гібриди. 3 гектара буде романзи і 2 гектара місона. В цьому ми спробуємо романзу на опит. У цяплічному комплексі виростили 30 тисяч рослин – рассади кавуну. Тепер вони пересаджуються з допомогою двох тракторів і спеціальних агрегатів. Перші трактори бригади жанчин саджають рослини одночасово з підкормкою. Каб молоді рослини шпарко пішли у рост, їм потрібна додаткова оборона від наших веснових холодів і неприємних вітрів. Садимо, а слідом йде трактор зі спеціальним обладнанням і накриває його спанбондом. От йому якраз для начального етапу росту. Рассвітовські кавуни уже знакоміті на усю Могилівщину. Великі ягоди до десятка кілограмів з солодкою червоною м'якоттю. У перший сезон їх зібрали 60 тонн, на другий – при той же площі сотню тонн, а у гетим плани ще більше. Колісті кавуни лічилися одною з паўднёвых культур, які можна виростити, але яны не поспеють саспець у наших широтах. Зміни клімата і праці селекціонерів зробили махчимым і на наших палетках вирощування кавуну. Ну, звісно, вже третій сезон. Такий вкусний продукт, внуки їдять, дай Бог. Подобно на те, що кавуни люблять землю у кіровських Мишковичах. Во всякому разі, у Рассвіті вони стали часткою звичайного витворчого процесу. Ну, в тому году виросли, так і в цьому виростуть. Що їм потрібно для хорошого росту? Тепло і дожди. А буде? Бул? Там скажуть. Місон – кавуни турецької селекції, а новий гатунок – романза голландської. Обидві гатунки раніше спілі, високоуроджайні, з приємним смаком і довгим терміном заховування. Окрім цього, по сакрету у Рассвіті повідомили, що буде експеримент із незвичайними кавунами з жовтою м'якоттю. Ось тільки було б наше літо теплим. Ілона Іванова, Юра Власцов, новини регіону.